Вітаю! В ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Страви для українських бійців готують волонтери громадської організації «Схід та Захід Єдині» та парафіянки церкви Йосафата в Тернополі. Приготували 45 кілограмів голубців. До 20 листопада планують наліпити ще 45 відер вареників. Про це розповіла волонтерка Марія Шестопалка. Як готують, бачила наша знімальна група. Це перший поверх їдальні церкви священномученика Йосафата. Тут жінки облаштували цех по підготовці продуктів, також тут варять вареники та печуть голубці. Марія Шестопалка 25 років працювала кухаркою. Зараз вона дає поради іншим волонтерам. В даний момент я сьогодні вже своїми дівчатами зробила 20, 40, 60 літрів наліплених готових голубців. Зараз вони будуть, вже закладаємо до п'єца. Дівчата роблять вареники. Вареники ми розтягаємо, що там десь до сьогодні до 45 відер. Картоплі заготовки стільки зроблено. Сьогодні ми ще зробили корейську моркву. Морква по-корейськи 20 літрів. Відра запаковані. Перепакували тут ці помідори. Люди дали нам огірочки, ми їх переклали в бутилки, щоб менша була вага на автоперевезення. Ми спимо в теплих подушках, в окопах. Зате ми з любов'ю хочемо вам дати смачненьку, щоб ви відчули домашню кухню, домашнє тепло мами. Галина Гичпан місить другу партію тіста. Ми маємо муки десь 300 кілограм, але тут десь я використала, не знаю, кілограм 5, може 6. 8. Так, 10 яєць так. І 0,5 олії. 10 яєць, десь півлітри олії, трошки солі, так на око. І гаряча вода. І гаряча вода. Це другий поверх їдальні. Тут 8 жінок роблять вареники. Ганна Дудар розповіла, працюватимуть до опівночі. То тягнеться довго, то буває, що якщо багато є роботи, то може бути і до 10-ї, і до 11-ї години вечора. То вже одиниці лишаються до півпершої, як треба навести порядок і помити каструлі. А в основному до 9-ї, часом буває, що до 10-ї години ліпимо вареники. Марія Олійник каже, намісили 30 кілограмів тіста. Хочемо того тісто виробити. Якщо ми виробимо, скільки людей прийде, ми тоді ще домішуємо. Барабольки ми на кілограми не знаємо, але дві каструлі 40-літрових ми наварили. Ту бараболю ми давали, цибулю жарили, трошки капусти відварували і дали трошки жиру, бо то картопля пісна, воно який той вареник буде. Передадуть першу партію домашніх страв для учасників російсько-української війни 2 листопада, розповіла Марія Шестопалка. За її словами, наїдки на Схід вирушать вже в 58-й раз. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як повідомила Марія Шестопалка, інгредієнти збирали волонтери з усієї області. Цього разу їх доправили з Бучацького та Борщівського районів, розповіла Марія Шестопалко. Відсьогодні у відкритому басейні для моржування в парку Топільче Тернополя можна буде купатися. Про це повідомив голова клубу зимового плавання «Нептун» Богдан Поломацканич. Вчора в басейн запустили воду. Її він вміщує 800 літрів. Воду подають із дамби, спустили її місяць тому. Почистили басейн члени клубу «Нептун». На це витратили понад 10 тисяч гривень, розповів Богдан Поломацканич. Ця вся земля, трактори очищали цю всю, поглиблювали цей канал. Ми ж будемо її забирати, це з двох сторін. Потім, коли там трактор очищав біля дамби, і вся вода собі знайшла русло під дамбою, і ми от її змусили засипати це все глиною, трамбовувати. Там давали такі бетонні спеціальні ці споруди, що воно знаєте, тоді, бо русло було розмило, і ми змушені таким чином не тільки його направити в правильне русло, щоб отримати течію.
За словами Богдана Поломацканича, чистять басейн двічі на рік. Цього року повністю спустили воду вперше. Клуб зимового плавання «Нептун» – це громадська організація, яка діє вже 33 роки. До неї входять 300 тернополян, які купаються взимку, повідомив Богдан Поломацканич. На цьому у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.